Всім привіт! Дивіться, яка у мене класна кнопка. Пак-пак-пак-пак. Зміст. Якраз на вік 4-6 років дуже доступно та цікаво все розписано. Да, не отстань. Давай, давай, давай. Країни світу. О, да. Тепер детальніше про кожну. Да, показує? Угу. Ось показано, яку частину ми зараз дивилися. І цікаво доступна для дітей інформація. Сполучені Штати Америки. Південь Північної Америки. Тут ось у нас ключі. На початку книжки було написано, як читати ключі. Південна Америка. Гори. Заборочка в нас. Давай так. Мумія. Ні, то не мумія. Що? То людина. Зав'язка. Це така одежа людина. Західна Центральна Африка. Коротенька інформація. Вон Танзанія. Західна Європа. Шотландія, Бельгія, Франція, Іспанія, Італія, Португалія. Азія. Південна Азія. Південна Східна. Нова Зеландія та острови Тихого океану. Арктика, Антарктида. Північний полюс. Південний полюс. Маркос теж живе на Південному полюсі. Казчик. Це нічок. І що тут у нас ще є? Дивіться, гусі. Чекала. Ого, я теж дивилася. Мапа світу. А він пінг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 ін
пробовать.